Сергійко, Юра і Назарчик познайомились у травматичному відділенні Тернопільської обласної комунальної дитячої клінічної лікарні. Сергій і Юра зламали руки через необережне катання на велосипеді, а Назарко хотів допомогти батькам насікти соломи на соломорізці. Під час того пошкодив пальці лівої руки. Діти зізнаються, спочатку їм було страшно і боляче, а тепер весело. У лікарні знайшли нових друзів, з якими навчилися грати настільних ігор. То ти визволив дракона? Так. А хто ще виграв? Ти виграв? Ні. А довго граєте в цю гру? Ні, то ми не довго. А цікаво вам тут разом? У вас компанія, бачу, велика. Так. Хочете подовше бути в лікарні чи вже додому? Лікарні. Впав з ровера. Дуже боляче? Загальмував і впав. А кататися на ровері любиш, так? Так. А щось тебе це навчило? Будеш обережнішим? Буду. Медики розповідають, з початком літніх канікул травмованих дітей збільшується в десятки, порівняно із холодними місяцями. Травми бувають різні, на першому місці – переломи. Проте є потерпілі з вивихами, струсом мозку, укусами та опіками. Особливістю дитячого організму є те, що на ранній стадії травми дуже важко помітити, що це перелом. Лікарі застерігають батьків – не вдаватися до самолікування, відразу звертатися до ортопедів. Самолікування, розумієте, воно проходить досить важко, і ми потім маємо всякі негаразди, тому що не завжди навіть кісточка, яка була складена непогано, у дітей вона може потім відставати в рості, може викривлятися, розумієте, тому що є відповідні зони росту, що не характерні для дорослої травматології. Так що тут обов'язково треба надзвичайно так скрупульозно дивитися за цими діточками і своєчасно надавати допомогу. Причинами травмування дітей у літній період є брак уваги дорослих та неналежний догляд за ними, стверджують медики. Також цьому сприяє недостатня кількість дитячих ігрових майданчиків, особливо в селах нашої області. Через те діти проводять своє дозвілля не на облаштованих для цього місцях, і це підвищує ризик травмуватися. Надзвичайно активні діти віком від 6 до 15 років. Хочуть все побачити, доторкнутися та спробувати. Влітку лікарі рекомендують батькам приділяти більше уваги дітям, бо це чи не єдина профілактика, щоб уникнути травм.